Вагнер змінює прописку. Я гарантую повну безпеку твоїм ребятам. Для чого насправді найманців Пригожина перекидають до Білорусі? У Білорусь прибув літак «Ан» зі зброєю. Можливо, для ПВК «Вагнер». Навіщо для них будують окремий табір неподалік українського кордону? Відстань до бази вагнерівців, про яку пишуть ЗМІ, усього якихось 200 кілометрів. І чи варто нам готуватися до нового вторгнення з території Білорусі? Якщо буде йти така загроза, то а що нам заважає нанести удар по цьому табору? Це свіжі супутникові знімки польового табора на території старої військової частини біля білоруського села Ціль, неподалік Осиповичів, за 90 кілометрів від Мінська. Протягом тижня моніторингові групи фіксували там активні будівельні роботи, ймовірно, бази для вагнерівців. Опосередковано це підтверджував і самопроголошений президент Лукашенко. Ми їм пропонували одну із заброшених частей. Пожалуйста, забор є, все є, ставте палатки, ну чим можемо, поможемо. Судячи з останніх супутникових знімків, табір для вагнерівців вже облаштували. 300 наметів, розрахованих на 8 тисяч найманців. Білоруські опозиційні журналісти підтверджують і перекидання зброї з Росії. З'явилася інформація, що в Білорусь прибув літак «Ан» зі зброєю. Можливо, для ПВК «Вагнер». Також повідомлялося, що в цьому літаку могли перебувати бійці ПВК «Вагнер». Але ця інформація поки не підтверджена. Натомість підтверджено, що до Мінська двічі за тиждень прилітав бізнес-джет Євгена Пригожина. З Лукашенком вони нібито зустрічалися в його резиденції Заславль на березі так званого Мінського моря. Про що домовлялися Лукашенко та Пригожин, невідомо. Та що робитиме ціла армія вагнерівців у Білорусі? Спершу Лукашенко намагався переконати населення, що приїзд найманців – це такий собі джекпот для їхньої країни. І тактика, і вооружение, і як наступати, як оборонятися. Це безцінно. Вот це нам від вагнерівців треба взяти. Але ці слова білоруського диктатора виглядають смішно, якщо зважити, що до Білорусі нібито мають прибути тисячі вагнерівців. Для того, щоб навчати білоруську армію, такої кількості особового складу не потрібно. І найцікавіше те, що якщо ми навіть говоримо про 6 або 8 тисяч особового складу на території Білорусі вагнерівці, то це майже 50% від загальної боєздатної частини білоруської армії. В Україні пильно спостерігають за історією з розміщенням армії найманців у Білорусі. І головне питання – чи не готуватиме ця навала нове вторгнення з півночі? Це кордон України з Білорусю. Відстань до бази вагнерівців, про яку пишуть ЗМІ, усього якихось 200 кілометрів. Це село на Чернігівщині, розташоване прямо біля кордону. Зараз тут вирує життя, та місцеві добре пам'ятають, як їх перших атакували під час вторгнення у лютому 22-го. Пані Ольга живе прямо біля прикордонної застави. Атакували заставу, і воно прямо з таким огнем страшним. Нас туди, як у вагород. У нас дві форточки вилетіло з окна. Потім ще раз. Повторення пережитого люди не хочуть. Перекидання вагнерівців до Білорусі жваво обговорюють. Переживають, звісно, переживають. І місцеві тут ряд переживають. Щоправда, занепокоєння розміщенням вагнерівців у прикордонні далеко не всі. А ви знаєте, хто такий Пригожин? Хто? Перший раз. Прикордонники кажуть, зараз ситуація на північному кордоні контрольована. Та все ж можливе перекидання російських найманців до Білорусі сприймається як потенційна загроза. Силами оборони України не виключається факт, що до країни щодо ризику зі сторони Білорусь. То в цьому плані проводиться постійна дорозвідка, розвідка, а також здійснюється в інженерному плані загородження. І на даний час якби не фіксується таких провокаційних заходів. Та якщо українські прикордонники продовжують нести службу вже у звичному за півтора роки великої війни режимі, ймовірна поява вагнерівців у Білорусі добряче напружила європейських сусідів цієї країни. Передусім країни Балтії та Польщу. Президент Анджей Дуда на тлі новин про переміщення вагнерівців до Білорусі заявив, що країна вбачає в цьому небезпеку і посилить власний кордон.
Ми не знаємо, чи будуть вони створювати загрозу для України з півночі, чи підтримувати міграційні потоки на польському, литовському і латвійському кордонах, чи матимуть якісь інші завдання, направлені проти Північно-Атлантичного Союзу чи проти України. Та якщо варіант нападу на країни НАТО виглядає сумнівним, чи наважаться вагнерівці на ще одне масштабне вторгнення в Україну? Рівень захисту по лініям оборони саме північного плацдарму на сьогодні доведений до, мабуть, свого можливого тільки максимуму. І там сконцентрована відповідна кількість сил Збройних сил України. Більш вірогідним експерти вбачають сценарій, за якого вагнерівці на нашому кордоні займуться диверсіями та провокаціями. Напади на прикордонників. Це може бути закладання мін, фугасів і так далі. Це можуть бути якісь снайперська діяльність, запуски дронів. Якщо з території Білорусі є загроза, і ця загроза надходить з цієї ділянки, де розміщено ПВК «Вагнер», то відповідно туди повинно щось прилетіти. Самі білоруси на прибуття до країни вагнерівців чекають з острахом. Можна розуміти, як у кінці. Потрібно розуміти, який контингент може прилетіти в країну. Це вбивці, мародери, це терористи, це гвалтівники. І, звісно ж, люди бояться їхнього приїзду в країну. Мабуть, усвідомлюючи такі настрої білорусів, Лукашенко за останні дні змінив риторику. Замість образу переможного миротворця, тепер він ніби виправдовується за запрошення до Білорусі Пригожина з його головорізами. Говорять, там зеки. Послушайте, все воєнослужащі, які там були, осуждені, вони вже погибли. Та все ж риторичним залишається питання, навіщо для вагнерівців облаштовують окрему базу? Адже з 21-го і весь час російського вторгнення в Україну Білорусь приймала десятки тисяч російських солдатів. Вони розміщувалися на полігонах Обус-Лесновський, вони розміщувалися на полігоні Лєпільський, Осіповіський полігон і так далі, і таке інше. Тобто є місце, насправді, на сьогодні на території Білорусі, де можна розмістити ПВК «Вагнер». Навіщо будувати якийсь новий такий майданчик для їх розміщення, ну також виникають питання. Експерти певні, виручивши Путіна в ситуації з недозаколотом Пригожина, Лукашенко сам собі зробив ведмежу послугу. Адже багатотисячна армія неконтрольованих найманців колись може піти і на Мінськ. Тим паче, що від їхнього табору до білоруської столиці якихось 90 кілометрів. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».Білоруські війська на кордоні. Яку гру веде Лукашенко? Бригади звісні наші, не менше 20 батальйонних тактичних груп на білорусько-українській границі. Чи отримав батька самовбивчий наказ від Москви? Вполне можливо, що цей варіант не звучить в розмовах між Путіним і Лукашенком. Ми побували на кордоні з союзником Росії і зазирнули по той бік колючого дроту з висоти. Цілком імовірно, що зараз ми знаходимося в полі зору білоруських прикордонників. Неймовірно. Ексклюзив просто зараз. Білорусь, 24 вересня. Самопроголошений президент Лукашенко проводить нараду з вищим військовим командуванням і знову видає на гора войовничу риторику. Це слухають, але роблять своє діло. Наші противники, наші суперники, ті, хто готується проти нас, будемо прямо говорити, воювати. Тому нам треба готуватися до війни. Подібні випади лунають від батьків останнім часом все частіше, але чи не вперше, вони підкріплені діями. Лісосмуга неподалік від білоруського кордону. Тут рукою подати до Гомеля, і саме це місце – найближчий шлях з Білорусі як до Києва, так і до Чернігова. Співробітник Української прикордонної служби займає зручну позицію і розкладає квадрокоптер. Це щоденна аеророзвідка кордону з Україною, яку проводять двічі на день. Загальне ж спостереження союзника Росії відбувається цілодобово. Піднімаємося на висоту 300 метрів. Висоту 300 метрів достатньо для того, щоб бачити
суміжну територію. Розвідку дроном наші прикордонники проводять на своїй території, не залітаючи у повітряний простір Білорусі. Спостерігають, щоб не було ударних угруповань та підготовки до порушення державного кордону. Зараз ми бачимо білоруський пункт пропуску. З коптера, здається, наче на тому КПП по інший бік річки нікого немає. Але чи так це насправді? Цей зруйнований міст вже став свого роду візитівкою українсько-білоруського кордону. Ось там, за річкою Дніпро, вже починається територія союзника Росії. І цілком імовірно, що зараз ми знаходимося в полі зору білоруських прикордонників. Але що дійсно становить потенційну загрозу, так це скупчення військ, яке, вірогідно, відбувається у глибокому тилу території Білорусі. І саме на території Гомельської області, за повідомленнями української розвідки, почалося нарощування військового контингенту. За попередньою інформацією, білоруси стягнули до кордону з Україною більше тисячі військовослужбовців, серед яких угрупування «Вагнер», а також гелікоптери, реактивні системи залпового вогню. Самопроголошений президент Лукашенко говорив, що відправить сюди близько третини свого війська. Але чи вистачить цього для того, щоб відкрити новий фронт? Нещодавно російські телеграм-канали опублікували кадри перекидання білоруської військової техніки до нашого кордону. На танках білою фарбою нанесена літера «В». Однак підтвердження цієї інформації досі ніде не публікувалось. Ну, техніка в них, ми знаємо, яка є. За даними нашої розвідки, розвідки Сил оборони України, але поблизу державного кордону нами ще в крайній час нами її не фіксувалося. В свою чергу, наші прикордонники готуються до будь-яких сценаріїв. Нами постійно проводиться інженерне облаштування як державного кордону, так і підступів до державного кордону. Створено декілька смуг оборони. Це і мінно-вибухові загородження, це і лісові завали, загородження з колючих дротів. Всюди, де це можливо зробити ворогу, ми їх чекаємо. У селі Дніпровське, що буквально в кількох кілометрах від кордону, місцеві налаштовані не менш рішуче. А чого боятися? Хай вони нас бояться, ані ми їх не бояться. Війська розташовані на глибині до 50 кілометрів. Міноборони Республіки Білорусь пояснює це проведенням чергових навчань в Гомельській області. Але десь ми вже чули про подібні навчання. Згадуючи 2022 рік, всі ми знаємо, що Білорусь була плацдармом і, скажімо так, завдала нам ножа в спину. Українське МЗС закликало самопроголошену владу Білорусі припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України. Натомість речник білоруського МЗС заявив, що Мінськ не отримував звернень від української сторони стосовно відведення військ у жодному вигляді. Ще в часи, коли я працював послом, коли як тільки ти відправляєш ноту, вони включають ігнор. Нічого не було, ми нічого не знаємо, не бачили, не чули, не писали і взагалі не зрозуміло, про що ви говорите. Це такий стиль білоруської дипломатії. Більше того, навіть іноді в поштовому ящику в Міністерстві закордонних справ вони листи всі не виймають в такому разі, розуміючи, що може виникнути якась напруга. Але що, як білоруси таки готують вторгнення під тиском Росії? Орудіє! Варіант о том, что белорусская армия может быть брошена, в том числе и на эту самоубийственный поход на Киев по минным полям, вполне возможно, что этот вариант он и звучит в разговорах между Путиным и Лукашенко. Але наскільки небезпечна білоруська армія для України сама по собі? Відомо, що вона налічує близько 75 тисяч військовослужбовців, утім левова частка з них – строковики, і всі вони не мають бойового досвіду. Бойові частини, за різними оцінками, укомплектовані менш ніж наполовину. Якщо подивитися сьогодні на всю білоруську армію, то от з 2022 року, з моменту наступу з використанням території Білорусі, вона не те, що не набувала боєздатності, вона слабшала,
обкрадалася, оббиралася і так далі. І на сьогоднішній день, якщо проаналізувати наявність у погребах зброї, то вони майже пусті. Вся зброя, бронетехніка, боєприпаси в більшості своїй вивезені на російсько-український фронт. Тобто сама по собі білоруська армія навряд чи нестиме безпосередню загрозу нашим збройним силам, хіба що на підкріплення перекинуть російські війська. Звісно ж, якщо все-таки к білоруській армії прибавиться серйозні російські підрозділення на границі, для України це стане більше проблем. Но вопрос, конечно, в том, а способна ли Россия, есть ли у России возможности еще что-то перебрасывать в Беларусь. У них в Курской области проблемы, куда уж тут перебрасывать в Беларусь. Тож, яку гру тоді веде Лукашенко, перекидаючи частину військ до українського кордону? На білорусько-українській границі більше 120 тисяч військ України. Це нещодавнє інтерв'ю Лукашенка російському пропагандисту Євгену Попову. Ми на прошлой неділі бачили приказ міністра оборони о відводі військ к містам постійної дислокації від границь. Після операції ЗСУ на Курщині у Росії почали терміново шукати винних, і камені російських зет-блогерів полетіли в тому числі і в Лукашенка. Мовляв, напередодні він наказав відвести певну частину військ на кордоні з Україною, що начебто звільнило певні ресурси ЗСУ і відкрила двері для курської операції. Утім, Лукашенко у відповідь почав говорити, що це Україна стягнула до Білорусі війська, а потім їх відвела. Тож і він начебто зробив те саме, але лише з частиною групувань. Це абсолютно неправильна трактовка зі сторони окремих російських. Там ми читаємо блогерів і прочих. Ми відвели додаткові сили, які були туди введені. Сам Лукашенко в цій ситуації – це вже ходяче іпсо. Коли в Москві заявили про те, що Лукашенко такий-сякий уникає, що він сказав війська відвести з фронту, і Україна перекинула ці війська на Курську ділянку. Ну, його там почали настільки рвати, атакувати, що він, бідний, вирішив усі, все, що в нього лишилося, кинути, значить, на фронт. І там в 50 кілометрах героїчно мучитись в навчаннях, не маючи ні зброї, ні боєприпасів, ні серйозного групування бронетехніки. Утім, за цією інформаційно-психологічною атакою можуть стояти дві цілком реальні цілі. Перша – це, вочевидь, спроба дезорієнтації наших військ біля кордону. Це, в першу чергу, можливо, якесь для нас залякування, відвернення уваги наших військ до північного кордону з Білорусією. Друга ціль – це необхідність для Лукашенка хоч якось задіяти свою армію для того, щоб РФ не кинула її безпосередньо на війну. Например, у той самой Курской области. Когда такая ситуация у России возникает, всегда есть опасность, что они могут прибегнуть к белорусскому ресурсу. То есть перекинуть ту же самую белорусскую армию, объявив, что идет специальная акция, там операция в рамках союзного государства Беларуси и России. Или же в рамках структуры АДКБ. Лукашенко, безусловно, этого боится. Он не хочет, чтобы белорусская армия участвовала в боевых действиях. Он понимает, что если будет участие, будут потери, а это может дополнительно дестабилизировать его режим. Утім, те, що до сих пір армію Білорусі до бойових дій не залучили, ймовірно, означає, що навіть росіяни розуміють її неліквідність для подібних цілей. Натомість постійне перекидання військ та регулярні навчання на кордоні – це, певно, єдине, для чого потрібні ЗС Білорусі на даний час. Утім, що буде далі, вирішуватимуть не в Мінську, а в Москві. Тож треба бути готовими до всього. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». На порозі ядерної катастрофи. Навіщо Лукашенку ядерна бомба? Ми ж не будемо воювати з Америкою. Хто ще може отримати ядерний арсенал? Зараз, як я називаю, ми живемо в такому ядерній середній віки. І чи наважиться Росія натиснути червону кнопку? Вона може зробити це руками Білорусі. Факти тижня оцінили ризики застосування ядерки та порахували, скільки ядерних бомб у світі. Це про кінець історії людства в оглядовій перспективі. Нова гонка озброєнь масового знищення. Як її зупинити?
Самолеты действуют парами. Один несет спецбоеприпасы, второй прикрывает во время пуска. Не минає й тижня, щоб мілітаристське телебачення Білорусі не нагадало співгромадянам, а заодно й світу про те, що на східних кордонах ЄС з'явилася зброя масового знищення. Сам самопроголошений президент Лукашенко не втомлюється повторювати. Мовляв, зброя, яку розмістила в Білорусі Росія, суто тактична, тобто недалекобійна і потрібна виключно для самозахисту. Ми ж не будемо воювати з Америкою. Але для яких конкретно цілей колишній без'ядерній державі знадобилася така зброя? Чи віддав Кремль разом з бомбами і ракетами і ту саму червону кнопку? І які країни прагнуть стати самостійними гравцями світового ядерного клубу. Будемо розбиратися. Зараз в світі лише 9 країн мають власну ядерну зброю. Вважається, що найбільше зарядів у РФ – 5580. На другому місці США – трохи більше 5000. 500 зарядів у Китаю, 290 у Франції, 225 ядерних зарядів має Велика Британія. Індія і Пакистан мають майже рівну кількість боєголовок – 172 і 170 відповідно. Ізраїль, який, до речі, ніколи офіційно не визнавав наявність в себе такої зброї, може мати 90 зарядів. І ще 50 боєголовок може бути у Північної Кореї. Загалом понад 12 тисяч ядерних зарядів у світі. Але дуже ймовірно, що цей клуб власників ядерної зброї вже не на 9, а на 10 гравців. Я би ще відніс до цього клубу вже Іран, який, очевидно, знаходиться на порозі створення ядерної зброї і просто про це не оголошував так само офіційно, особливо після того, як вони з Росією почали дуже активно співпрацювати в військово-технічній галузі. Я впевнений, що Росія могла дуже легко допомогти Ірану, скажімо так, довернути трошки їхні оці потуги щодо створення ядерної зброї і довести цей процес до кінця. Але небезпека не лише в тому, що кількість ядерних держав може стати більшою. Ще в 2007 році під час Мюнхенської промови Путін, по суті, розпочав нові ядерні перегони. Тоді він заявив про реанімацію двополярної моделі світу часів Холодної війни. Але вже без жодних правил щодо зброї масового знищення. Одна за одною почали руйнуватися угоди, почала руйнуватися загалом система стратегічної, глобальної стратегічної стабільності. І сьогодні ми, ну і особливо це, звичайно, лютий 22-го року, і сьогодні ми просто підійшли до тієї межі, коли всі ці домовленості вже не діють, і роботи над новими договорами практично не ведеться. За часів першої холодної війни ядерні держави гарантували безпеку неядерним. Нині вже ніхто нічого гарантувати не може. На фоні цього, наприклад, зараз банальна ситуація у Південній Кореї. Здаюся питанням, а чи не повинна Південна Корея розробити свою власну ядерну зброю в умовах, коли у КНДР ядерна зброя є? Має ж бути баланс. Є гарантія того, що США, які також гарантували безпеку для України, впишуться у випадку агресії з боку КНДР. Але наскільки важко отримати власну ядерну зброю і які сценарії її використання? Розбираємося далі. Насправді зібрати ядерну бомбу не так вже й важко. Ця технологія була винайдена ще у 40-х роках 20-го століття. Головна складність – мати достатню кількість радіоактивного матеріалу – урану або плутонію. А також сучасні засоби доставки та ініціації бомби. Yeah.
За умов сучасних технологій і відсутності політичних запобіжників, ядерний клуб потенційно може розширитись до десятків країн. Зараз, як я називаю, ми живемо в такому ядерній середній віки, коли все відбувається в такому хаосі. І більш того, є країни, наприклад, Росія, яка зацікавлена в хаосі і зацікавлена в посиленні оцих особливо нелегальних країн ядерного клубу, які би могли створювати проблеми для Сполучених Штатів. Бо наразі і для Китаю, і для Росії є головне завдання – це послаблення позицій Сполучених Штатів. Але поки що Китай не готовий до якогось протистояння зі США. Різниця в кількості зарядів у 10 разів. Проте на світовій карті є інша країна, яка вже зараз щосили розмахує ядерною зброєю. Нехай і не власною, а отриманою від Кремля. Йдеться про Білорусь. До цього часу не зрозуміло, що вони конкретно розмістили в Білорусі, які боєзаряди для яких носіїв. Тобто це дуже дивна ситуація. І вона показує, що це більше для провокування відповідних кроків з боку НАТО для того, щоб піти по тим сценаріям, які вже КДБ відпрацьовував. Дійшло до того, що вже Польща хоче, аби США розмістили свою ядерну зброю на її території, що може зіграти на руку Путіну. Якщо, наприклад, розташувати дзеркально в Польщі і посилити присутність американської ядерної зброї, я впевнений, що Росія тут же почне організовувати пацифістські антиядерні протести в Європі, які були дуже розповсюджені в 80-х роках минулого століття. Ба більше не виключено, що контрольована Путіним білоруська червона кнопка може бути дійсно натиснута. Зараз розглядається сценарій, він аналізується, коли Росія спробує чужими руками, начебто це білоруси, от якщо в них дійсно є плани демонстративного ядерного удару чи ядерного удару по одній з цілей на території країн-членів НАТО, вона може зробити це руками Білорусі. Тобто це от вже такий зовсім інший рівень, от, скажімо, цих гібридних ігрищ, які проводить Росія. Але чи дійсно наказ використати ядерну зброю – це вже реальність путінського сьогодення? Що стосується вже практичних кроків, то це зовсім інша історія. Тому що росіяни, які б вони там не були ризиковані, дурні, вибачаюсь, називаючи речі своїми іменами, вони все одно розуміють, що цей крок призведе до зовсім інших наслідків. Але до яких саме і чи є шанс зупинити нову гонку озброєнь? Наразі ситуація виглядає наступним чином. Кремль активно використовує тактику ядерного шантажу, аби змусити світ припинити підтримку України. Крім цього, Путін може розглядати сценарій попереджувального удару відносно невеликої потужності десь подалі від великих населених пунктів України. Тобто, умовно, якщо ми прямо будемо говорити, тобто РФ використовує тактичне ядерне озброєння і цивілізований світ робить вигляд, що нічого такого і не відбулось. Все. Це, на мій погляд, я можу виглядати дуже категоричним, але це про кінець історії людства в оглядовій перспективі. 2 роки тому подібний сценарій розглядали в Пентагоні. Вирішили не бити по РФ власною ядеркою. Мовляв, Путіну вистачить і крилатих ракет зі звичайною вибуховою частиною. Сполучені Штати не будуть відповідати симетрично. Тобто Сполучених Штатів є достатньо серйозні потужності, не ядерні потужності, високоточної зброї, яка знищить всі російські цілі на окупованих територіях і в тому числі на території анексованого Криму і Чорноморський флот. І про це були публікації, тобто це не були якісь офіційні заяви, але були публікації, тобто якийсь був контрольований, скажімо так, витік для журналістів. І, схоже, Путін почув попередження, бо червона кнопка й досі не натиснута. Але це лише половина справи. Тому що якщо РФ не понесе відповідного покарання, якщо буде легалізований ядерний шантаж, то тоді я об'єктивно не вбачаю жодних перепон для багатьох країн у світі, які, по-перше, захочуть мати ядерну зброю заради аналогічних дій.
а по-друге, всіх інших країн, які захочуть мати з ними ядерний паритет виключно для самозбереження. А відповідно, українська перемога в російсько-українській війні – це не лише про справедливу відповідь агресору, а й про глобальну ядерну безпеку і повернення до міжнародних правил поведінки серед усіх країн учасниць ядерного клубу. І добре, якщо там більше не буде Росії. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ. Єдині новини. Троянський кінь Кремля. Лукашенко надувся, помахав м'язами. До чого призведе розміщення у Білорусі ядерної зброї? Блеф чи реальна загроза? Всі знають, що ядерна зброя – то є вже остання зброя. Як на це реагують європейські сусіди Польща і Литва? Ми весь час тренуємося так, щоб бути готовими до війни. І як на практиці відпрацьовують нову оборонну стратегію? Порт, нафтопереробний завод, аеропорт, залізниця – під уважною опікою армії. Ексклюзив «Фактів тижня» із мером Гданська. 9 червня, Сочі. Неформальна зустріч двох диктаторів. Самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка із Путіним. Саме тут кремлівський очільник скаже, що фактично за місяць тактична ядерна зброя із Росії приїде у Білорусь. Незважаючи на спробу зробити новину максимально серйозною, у сусідній Польщі її зустріли досить нейтрально. На перших шпальтах польської преси немає гучних заголовків про розміщення ядерної зброї у Білорусі. І це при тому, що сховища поблизу польського кордону. Логіка проста. На залякування і шантаж агресивного сусіда у Варшаві воліють не звертати жодної уваги. Хоча насправді на вулицях польських міст цю тему жваво обговорюють. Мовляв, зважаючи на те, що відбувається в Україні і ту війну, яку розв'язала Росія, можливі будь-які сценарії. Такого роду заяви викликають занепокоєння. Це неприємно. Неприємно, що нас залякують. Росіяни завжди використовували політику залякування поляків. І я вважаю, що ми не повинні показувати, що ми боїмося. Частина поляків каже, що це може бути реальною загрозою, на яку не можна не зважати, а інші вважають це черговим елементом російської пропаганди. Типова пропагандистська гра, яка має на меті випендритися і привернути на себе увагу на міжнародній арені. Всі знають, що ядерна зброя – то є вже остання зброя, і її використання знищить всіх нас, тому що її дія не обмежується якимось кордоном, прикордонною смугою. Якщо хтось вирішить використовувати зброю в Європі, тоді ми всі програємо. Але геть ігнорувати вибрики нездорового сусіда точно не можна, вважає народна обраниця польського сейму Агнєшка Помаська. Тому варто вже зараз продумувати свою оборонну стратегію. Звичайно, треба уважно стежити за тим, що відбувається в Білорусі. Це надзвичайно важливо. Ми маємо справу з таким безжальним режимом. Кожен режим – це деспотія, але цей режим є надзвичайно безжальним у цій ситуації. Тому його не можна недооцінювати. Це підтверджує і історія. З агресією Росії Польща знайома вже понад 4 століття. Найбільше, ніж будь-яка інша європейська країна. Польсько-російський конфлікт має дуже-дуже глибоке історичне коріння. Він розпочався із середини 16 століття, коли Росія вирішила претендувати на панування у регіоні Балтійського моря і атакувала Річ Посполиту. Від Білорусі теж можна очікувати чого завгодно. Ось останній тому приклад. Осінь 2021 року, коли звідти до кордону із Польщею, а також Латвією і Литвою прибули тисячі нелегальних мігрантів. Люди з країн Азії, Близького Сходу і Африки – намагалися штурмом потрапити у ЄС. Після цієї історії поляки надумали серйозно відгородитися від такого сусіда. На кордоні з Білоруссю взялися будувати справжню залізну стіну завишки у 5,5 метрів із колючим дротом та відеоспостереженням. І цим літом захисний мур завдовжки у понад 200 кілометрів таки звели. Крім того, Польща посилює кордон військовими підрозділами. Майже 2 роки на польсько-білоруському кордоні стоять наші військові, які підтримують прикордонників. Ті гібридні дії, які спрямовані проти нас. І ситуація в Україні ще більше показала нам, що військо польське має бути вишколене, оснащене. Країна активно посилює власну армію і озброюється.
модернізації польських сил збройних. Польська держава має свій власний план. Він полягає у модернізації польських збройних сил, включає у себе серед іншого закупівлю військової техніки, танків, гаубиць, пускові установки, ракети, літаки, які мають зміцнити потенціал війська польського. І це процес, який триває, триватиме і надалі. Польща регулярно проводить військові навчання на різних ділянках країни. Ось кадри з одних із таких тренувань. У них беруть участь військові країн-союзників по НАТО. Я був акурат в цьому плутону маневрового. Ми весь час тренуємося так, щоб бути готовими до війни. Солдати з одного боку тримають руку на пульсі, тому що вони знають, що ми можемо бути активним учасником цього конфлікту в будь-який момент. А з іншого боку, вони впевнені, що ми в цих союзних силах і в разі війни, не дай Боже, збройного конфлікту, нам є до кого звернутися, і ми не залишимося самі. Продумують стратегію безпеки не лише на кордоні, а й у містах, особливо ось тут. Звідси, із польського Гданська, 170 кілометрів до російського Калінінграду. Королівецька, як її називають поляки, або Калінінградська область – єдина частина Росії, яка межує із Польщею. І саме там вже давно розташовані сховища з ядерною зброєю. У поляків про це не прийнято особливо говорити вголос, каже в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» мер Гданська Олександра Дулькевич. Але історія знов-таки зайвий раз нагадує – треба не втрачати пильності. Те, що ми розташовані на стратегічній позиції, ми це знаємо. Саме з нашого міста почалася Друга світова війна в 39-му році. Не де-небудь, а саме у Гданську, на Гданському Вестерплатте. І цей досвід тут вже давно врахували. Активно почали діяти, щойно Росія пішла повномасштабним наступом на Україну. На сьогодні усі плани по безпеці актуалізовані. Але все це, скоріше, не з боку цивільного захисту, хоча це теж важливо, а більше в плані захисту всієї критичної інфраструктури. Тобто порт, нафтопереробний завод, аеропорт, залізниця – це все безперечно під уважною опікою армії. Уважно опікує свої стратегії. Стратегічні міста і армія Литви. В історії взаємовідносин з Росією, як і у поляків, у литовців є чимало сторінок, які вони не зовсім готові вибачити, а тим більше забути. Ми, балтійські країни, вивчили після всіх трагедій, які відбувалися в нашій історії з ми навчились вообще на їх не реагувати. Ціль цих ігрушок, звісно, на нерви слабі подействовать. Відомий литовський дипломат і політик Жегімантіс Павільйоніс каже, у Литві, як і у Польщі, через наміри розмістити ядерну зброю у Білорусі не панікують. Бо розуміють, на війну із НАТО Путін навряд чи зважиться. То, що Путін починає пугати цими своїми ядерними ігрушками, которые около нас уже давно, в Калининграде. Он про это даже не говорил, но мы это знаем, что они там есть. Так это показывает большую слабость этого КГБиста, потому что он проигрывает. Мы все знаем, что нам надо победить врага. Мы знаем, что мы это сделаем. А тому кращою відповіддю на такі дії, як у Вільнюсі, так і у Варшаві, вважають посилення підтримки України у боротьбі з агресоркою. То є найскутечніша броня. Найефективніша зброя проти Путіна і Лукашенка, звичайно, солідарність. Це не просто порожні слова, це також надання і підтримка поставок зброї та боєприпасів – це ключові виклики сьогодення і ключова допомога, яку Україна може отримати в цій страшній війні. Путін, дякую вам! Путін завдяки вам, завдяки Україні, завдяки героїзму українських воїнів втратив свій військовий потенціал. Він втратив свої найкращі військові частини. Тому їм, по суті, нема чим загрожувати Польщі та НАТО найближчим часом. Путін на даний момент не має шансів у будь-якій війні з НАТО. Та попри це, країни-члени НАТО мають покращити оборонну стратегію щодо балтійських країн, а сам Альянс – відреагувати на ядерні плани країни-агресорки. Саме до цього вже закликали Польща і Литва. І відповідь НАТО, очевидно, прозвучить вже невдовзі – на саміті у Литві. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».Ядерний шантаж чи порожні погрози? Розмістіть на території Білорусі ядерне оружие. Що стоїть за цією заявою Путіна?
Як у 90-ті Білорусь підписала без'ядерний статус? Останнє оружие вводили ще в 96-му році. І чому у 2023 році Лукашенко вирішив знов занурити свою країну у часи холодної війни? Негустий сосновий ліс, крізь який ледь проглядається шлях. Їдемо очередной склад. Серед дерев занедбані будівлі, які не використовувалися, як видно на відео, десятки років. Тож все винесено. Це все, що залишилося від 369-го гвардійського ракетного полку, що дислокувався тут, у білоруських Житковичах за радянських часів, оснащеного стратегічним ядерним озброєнням. І хоча Білорусь уже 30 років як неядерна держава, нещодавно у своїй звичайній манері президент РФ знову заявив. Олександр Григорьович Лукашенко давно ставить вопрос о том, щоб розмістити на території Білорусі російське тактичне ядерне оружие. Лукашенко на своїй несподіваній прес-конференції підспіває слово в слово. Мною були активізовані настоятельно переговори з президентом Росії Путіним по возвращению в Беларусь ядерного оружия. Именно по возвращению ядерного оружия, которое было выведено в 90-х годах. То що ж трапилося в 90-ті роки? Чому країна, яка сама просила позбавити її ядерного тягаря, в особі диктатора Лукашенка знову вимагає його повернути? І які ризики з цим пов'язані насамперед для мешканців самої Білорусі? Військова техніка різних років, серед якої цей унікальний експонат, що зберігся ще з часів холодної війни. Основною ударною силою, основною угрозою Сполученим Штатам були совєтські стратегічні ракети Р-12. Мощность ее боеголовки составляла либо 1 мегатонну, это один тип боеголовки, либо максимальная мощность 2.3 мегатонни. Колись американці називали цю радянську ракету СС-4 «Сандаль». Подейкували на честь того самого черевика, а точніше сандаля, яким Хрущов стукав по трибуні. Такі базувалися і в Білорусі. Там були три дивізії 43-ї ракетної армії. Ракетних військ стратегічного призначення СРСР. Там фактично вся Білорусь була утикана ракетними позиціями. У 90-ті у Беловезькій пущі президенти трьох колишніх республік, а тепер незалежних держав, поставили крапку в історії СРСР. Але залишилися питання, які все ще об'єднували їх усіх. Наприклад, та сама ядерна зброя. Якщо в Україні щодо відмови від неї ще були сумніви, то Білорусь була затиснута обставинами. Було зрозуміло, що можна за це отримати расположение новой российской власти, ельцинской, получить какие-то бонусы, которые тогда белорусской экономике были просто жизненно необходимы. Во-вторых, содержание ядерного оружия – это очень дорогое удовольствие. У самой Беларуси не было таких ресурсов. И країна сама в особі першого голови Верховної Ради Станіслава Шушкевича просить прибрати цей економічний тягар зі своєї території. В 93-му Білорусь офіційно приєднується до договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь і стає першою державою з колишніх республік СРСР, яка добровільно відмовилася від можливості володіння ядерною зброєю. Гарантії безпеки, зафіксовані Будапештським меморандумом, країна також отримає першою. Солдати, що стоять стрункими рядами, що у радянських шинелях. І пафосний військовий оркестр. Здравствуйте, товариші ракетчики! На цих рідкісних архівних кадрах церемонія виведення ядерної зброї з території Білорусі 96-го року. На той момент президентом вже був Лукашенко, який намагався зупинити вивезення. Але ні Москва, ні Вашингтон не дозволили цього зробити. Лукашенко, коли прийшов к власті в середині 94-го, він просто, по суті, вимушений був виконувати договоренності, які достигли його предшественники, хотя сам он потом в будущем многократно жалел, что Беларусь вывела ядерное оружие. Як видно на цих кадрах, останні ешелони з ракетами та комплекси стратегічного призначення «Тополя» покинуть Білорусь і візьмуть курс на схід. Увозили в Росію. Спочатку достатньо швидко було виведено тактическое ядерное оружие, а последним выводилось именно стратегическое. Ядерный статус залишився лише за Росією. Всі засоби ураження, які знаходились на території України, Білорусі,
і Казахстану, до речі, там вивозили. З того часу чисельні військові об'єкти Білорусі були просто закинуті. Однак, якщо Путін і Лукашенко всерйоз обговорюють повернення в країну ядерної зброї, чи не стануть вони знов місцем її базування? Тактическое ядерное оружие, которым заявил Путин, это маленькие, по сути, снаряды. Для них не нужны шахты, для них не нужны какие-то такие глобальные, знаете, огромные многоэтажные подвалы. А отже, за словами експертів, такі боєголовки можуть розташовуватися навіть на території російських військових баз, які вже існують в Білорусі. Є навіть припущення, де конкретно. Якщо це будуть боєприпаси для використання з літаків тактичної авіації, да? То де в них, значить, в них база Барановичі. Літаки, які можуть їх застосовувати, це або Су-30, а в Білорусі аж 4 таких літаки. Або штурмовики Су-25 в Ліді. Ліда, вона практично на кордоні з Польщею. Там, ну, 15-20 кілометрів. Ну, хто буде розміщувати в Ліді? У такому делікатному питанні з країною-членом НАТО, ймовірно, конфліктувати не стануть. Або це Гомель, колишня центральна база 43-ї ракетної армії, або це Барановичі, база Су-30СМ, літаки, які якраз пристосовані, найбільш пристосовані до несення ядерних боєприпасів. Однак серед білоруських експертів є версія. Чи не може бути так, що ядерна зброя вже на території їхньої країни? Адже зміни до Конституції щодо цього Лукашенко зробив рік тому. І з неї зник пункт про без'ядерний статус Білорусі. Воно може реалізовуватися вже достатньо давно. Цього не можна ісключати. Подготовлены самолеты, которые могут носить это ядерное оружие. Передан комплекс «Искандер». Сейчас Путин говорит о том, что будут обучаться экипажи. Может, они уже обучены. Є й протилежна думка, що світові розвідки, які стежать за кожним кроком Росією, такі дії зафіксували б. Самі ж Білорусі також не в захваті від повернення ядерної зброї на територію їхньої країни. Принаймні, рік тому це ясно показало опитування громадської думки. Білорусь станет мишенью. Как только появляется на территории оружие, первой целью, которую нужно вывести, скажем так, из строя в случае конфликта. А ядерная доктрина Соединенных Штатов предполагает нанесение превентивного ядерного удара в случае, когда существують ризики. Є для білорусів ще одна внутрішня проблема. За наявності ядерної зброї Лукашенко може залишитися вічним, хоч і невизнаним у світі президентом. Це ядерне оружие консервує білоруський режим. Тобто ми з ним нічого, ні ми, ні партнери на Западі, нічого не зможуть поділити. І доказательством цьому є Северна Корея, з якою нічого ніхто не може поділити. Однак для Заходу це здебільшого ризики нової ядерної загрози від розлюченого на весь світ російського президента, який, як і білоруський, хоче правити вічно. Катерина Павловська, «Факти тижня».